22 січня, 102 роки тому, відбувся акт Злуки – проголошення об'єднання Західноукраїнської та Української Народної Республіки. Сьогодні, аби відзначити цей день, біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібрались харків'яни. Подробиці далі. 22 січня 1918 року четвертим універсалом Центральної Ради була проголошена незалежність України. А вже за рік того ж дня на Софійському майдані у Києві проголошено акт Злуки правобережної та лівобережної України – ЗУНР та УНР. Споконвіку стояло прагнення обох берегів, бо і там українці, і там різні влади були, і треба було врешті-решт, щоб ці дві половинки доєднались до одної. От тому я й тут. З великою радістю, що все-таки ми з'єднані тепер одною владою, одною територією. Саме біля пам'ятника Тарасу Шевченка почали збиратися активісти з початку Майдану. Тож і сьогодні однодумці згадують ті події та обговорюють, що змінилося з тих часів. Мені здається, що сьогодні дуже потрібно якраз ці нагоди використовувати і говорити про те, що будь-які чвари, будь-які непорозуміння, амбіції і образи, вони повинні піти, і люди повинні єднатися, бо ситуація дуже складна. І ми повинні вивчити от той урок, який був більше 100 років тому, коли українці на словах нібито єдналися. І це було дійсно об'єднання ЗУНР і УНР, а до цього за рік, в 18-му році, проголошення незалежності. Але, на жаль, ми тоді не змогли врятувати нашу країну. Сьогодні ситуація інша, вже 30 років у нас самостійна Україна, незалежна. Але триває війна, і треба виходити, щоб це доводити кожен рік. Соборність – це особлива якість, яку в собі треба розвивати. Це те ж саме, що солідарність, це небайдужість до ближнього, це турбота про долю наших однодумців. Наталія – волонтерка, прийшла з прапором, на якому розписалися військові, яким вона возить допомогу на фронт. Нас і зараз питаються роз'єднати. Я так вважаю, зараз вигадують різні проблеми з українізацією, якоби насильницькою. Зараз вона навпаки йде лагідна. За 30 років мова має бути державна українська. Я люблю Україну, я поважаю її традиції, тому я тут. Близько 100 людей вишукались в ланцюг єднання як символ єдності східних і західних областей України. Завершили зустріч виконанням маршу української армії. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.